Його називають чортківським Пінзелем. В такому характері і робив Пінзель так от. Але він робив скульптури набагато цікавіше. А свою першу роботу майстер створив зі шматка дерева, яке ледь не згоріло на смітнику. З нею різьбяр асоціює себе. Це називається митець. Це мої ініціали просто. Зазвичай залишає дерево його натуральний колір. Але в цій роботі у нагоді стала освіта художника. Зі шматка зрізаної тополі, який залишили працівники місцевого парку, вийшла скипка кавуна. Десерт Гулівера. Виставку 80 своїх робіт він назвав «Друге життя», адже відходи дерев, трухляві пеньки, старі коріння він перетворює у скульптури. Щоб побачити, як це відбувається, ми завітали до майстра у гості. Заходьте, будь ласка. Віктор Боркута розповідає, усе почалося із цього 200-кілограмового кореня дуба, який привіз із лісу. А вести це було тяжко. Він широкий, прицеп вузький, і прицеп не можна було з'єднати навіть. Нас було 6 чоловік. Всюди за майстром ходить кіт Ромко. Ти, Ромах. У його майстерні речі, які надихають, старі фото. Матеріал для роботи тут всюди. Заготовки вже є. Заготовки і тут, і там, і по сусідам. Тому що в мене на подвір'ї нема де складати. Майстер каже, натхнення шукає у природі. В лісі, в річці я підбираю, і тут замітно, де гниле дерево, де живе. Все, що валяється, загниває, я йому даю друге життя. У коренях та гіллях дерев він бачить те, що не бачать інші – обриси тварин, вигаданих істот, людські обличчя. Це будуть дві задні ноги кота. І виходить, це хвіст. Бачите? Це я можу удалити, щоб воно не заважало дивитися. І тут дві ноги задні, хвіст і кіт лежить. У цьому шматку пенька ховається пірат, а з цього може вийти казкове чудовисько, показує скульптор. От дивіться, ви бачите на задньому фоні небо, такі хмари розкинуті, да? Майстер каже, творить без ескізів, ідеї та образи народжуються у процесі. У часі себе не обмежує, може працювати одночасно над декількома роботами. Не можу я сказати, скільки часу на одну роботу йде. Може бути велика робота, але якщо воно пішло мені якась в кайф, то й да, враж, я стану і швидко зроблю. Віктор Боркута каже, творить природа, а він відкриває для світу її творіння.